Місія купити ліки навіть за відсутності аптек. Із 1 березня у віддалені населені пункти прифронтових регіонів медикаменти доправлятиме Укрпошта. Наші кореспонденти з Миколаївщини розкажуть більше про те, як усе працюватиме і чи до всіх ліки довезуть. Село Українка розташоване на межі Миколаївської та Херсонської областей. У перший рік повномасштабної війни потерпало від постійних ворожих обстрілів. Постраждали дуже багато будинків. Майже кожен будинок постраждав. А таких зовсім розрушених десь, мабуть, біля 60 будинків. Будинок культури зруйнований, дитячий садок зруйнований, школа частково зруйнована. Житло люди поступово відбудовують, а от у магазині та аптеці вибір товару дуже обмежений. У мене просто внука багато. І внуки боліють. І дочка моя їде в город, от сьогодні поїхала в город купити ліки їм. Тільки в город треба їхати. Тут є, але нема таких, як треба нам. Відтепер у прифронтові регіони жителям сілий міст, що постраждали від війни, ліки доправлятиме Укрпошта. Посилки, листи привозять нам у мішках. Товар. Проєкт «Укрпошта. Аптека» на Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі, Харківщині, Чернігівщині та Сумщині діє з 1 березня. Ось як усе працює. Тобто клієнт подзвонив, сказав, що йому потрібно. Ми кажемо, да, таке є. Відповідно, оформлюється замовлення, оформлюється поштове відправлення. Доставка ліків безкоштовно, приходить посилка на відділення. Фахівці кол-центру вже приймають замовлення. Це 515 найменувань лікарських засобів, да, і предметів медичного призначення. Це безрецептурні, в першу чергу, ліки. І ліки, які доступні за програмою державної «Доступні ліки». Якщо стаціонарного відділення в селі нема, медикаменти поштарі привозитимуть машиною. Так, це дуже актуально. Ви знаєте, поїхати у місто, ну, обласний центр, не всі зможуть. І не всі старі зможуть, не всі. Є інваліди у нас, є дуже старі люди. Є такі, що зайняті в роботі. Їм би дуже було актуально, щоб передзвонити і заказати ліки, і привезли би по Укрпошті. Це було би дуже актуально. Наразі це пілотний проєкт, кажуть в Укрпошті. Коли його відпрацюють на прифронтових територіях, планують розширити на територію всієї України. Марина Михайловська, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».